У Тернополі 15-річний Марко організував виробництво FPV-дронів. Разом з хлопцем працюють ще двоє тернополян. Серед них 55-річний Володимир. Чоловік складає рами для дронів. Каже, працює з новим матеріалом – текстолітом. Це деталь нова для нас, українського виробника. Ми його хочемо подивитися, як воно буде служити, як воно буде збиратися. Щоб буде нормально, значить будемо далі закупляти ці самі. Не буде, значить будемо шукати іншого виробника. Щоб було якісно, щоб було легко збирати, щоб воно потім служило гарно нашим хлопцям. Поки Володимир складає рами, Марко спаює політний контролер. Це регулятор оборотів моторів. Я на даний момент луджу, щоб зручніше було підпаяти мотори до нього. Бувають випадки, що мотори паяють не тою стороною, і їх приходиться перепаювати або переназначати у програмі. Найпоширеніша схема SPDB F405 V3. І саме через те, що вона має найбільший попит в Україні, появилися браки на ринку. От я їх паяю. Усі деталі для дронів купують в інтернет-магазинах. Гроші на це збирають серед друзів і знайомих. Загалом виробляють два види безпілотників, каже Володимир. Ці дрони маленькі, вони камікадзе. Тобто вони прилітають один раз і його більше немає. То вони використовуються для того, щоб знищувати живу силу, техніку, якусь таку легку. Вплоть до того, що в принципі вони навіть і є випадки, що з нею знищують і танки, і БМП, ПТРи. Це маленький дрончик, будемо говорити, це сімерка. Є такі більші дрони, вони використовуються вже для скиду. Якщо потрібно скинути гранату, якийсь боєприпас і знищити ворога, чіпляється цей боєприпас. Долучився до справи також ветеран Юрій Ординас. Розповідає, дрон камікадзе може підняти 1,5 кілограма, а великий дрон – до 3. Розганяються безпілотники до 120-130 кілометрів на годину. Чоловік каже, виробництво меншого дрона зараз обходиться у 13 тисяч гривень, якщо разом із батареєю – 16. Вартість виробництва великого безпілотника – до 21 тисячі. Зараз воно дорожче трошки обходиться, так як в нас немає якихось великих партій, ми не можемо мати якихось знижок, і тим більше ми купуємо в основному запчасті OLX і так далі, щоб швидше їх зробити. Бо щоб партію це хоча б від 100 штук потрібно заказувати, там вже ціни інші і можливості зовсім інші. Наразі в місяць складають до 30 FPV-дронів, а в майбутньому хочуть поставити виробництво на конвеєр і робити до 1000 штук у місяць. Тоді, каже Юрій, економитимуть від 2 до 4 тисяч гривень на складанні одного дрона. Усі безпілотники роблять під потреби бійців, які до них звертаються. Спілкуюся з 4 різними хлопцями, і в них різні дрони, різні прошивки, різні модифікації, різні запчастини. Не може таке бути, що один дрон підійде всім. Просто, якщо хтось придумав, прислали дрон, хлопці потім, замість того, щоб на виходи чи відпочивати після виходів, вони мусять крутити, переробляти під себе, перепрошивати, бо їм прислали, бо хтось так собі придумав. Після прошивки усі дрони випробовують, а вже потім передають на фронт. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.